квартирі 16 градусів, некомфортно, в шортах і футболці не походиш. Хотілося б тепліше. Така температура вдома, розповідає мешканка хмельницької п'ятиповерхівки Світлана, тримається не перший день. Батареї холодні, від них аж тягне холодом. До них у першій половині дня тепло ще не дісталося, але його почали подавати в квартири від ранку 16 жовтня. Запускаємо насоси, опалювальний сезон розпочинається. Запустили насос і тепер ми будемо запускати в роботу котел, який буде обогрівати оселі. Ми, оператори, будемо дивитися за параметрами, слідкувати, щоб в нас все було добре. Операторка Оксана Любчик – одна з 10 працівників котельні, яка забезпечує теплом понад сотню будинків міста, розповів її начальник Леонід Смірнов. Зараз пішов процес, всі хлопці, всі робітники на запуску домів. Котельня працює вже, часть домів вже запущена. Аби тепло з'явилося в усіх будинках з централізованим теплопостачанням, каже директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій, знадобиться кілька днів. Ми подаємо тепло 924 будинки в місті Хмельницькому. Це досить великий об'єм. І скажу вам так, що в принципі за сьогоднішній день до тепла буде підключено, я думаю, відсотків 90 будинків буде підключено. Решта будуть завтра, там, можливо, ще два дня, три. Необхідно для того однозначно, щоб підключити всі будинки. Опалення працюватиме і в разі, якщо будуть перебої з електропостачанням, розповів заступник міського голови Василь Новачок. На деяких котельнях є когенераційні установки, їх загалом 15. Ці машини, спалюючи природній газ, виробляють власну електроенергію і супутнє тепло. Тому ті котельні, на яких встановлена когенераційна установка, можуть працювати автономно повністю без зовнішнього електропостачання. На інших котельнях теплокомуненерго встановлені генератори. Зі слів Василя Новачка, під час блекаутів минулих років перебоїв з теплопостачанням практично не було. Опалювальний сезон, каже, у Хмельницькому розпочали, бо середньодобова температура повітря протягом трьох днів була нижчою за плюс 8. У разі значного потепління опалення призупинятимуть. Рівень оснащеності технічної наших котелень і рівень працівників дозволяє призупиняти роботу котелень у тому випадку, якщо температура повітря підвищується. Тобто ми не гріємо будинки з відкритими квартирками. Ярослав Антошевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.